Усім привіт! Та ми продовжуємо грати з Sally Face. Сьогодні ми починаємо другий епізод. Тому перед тим, як ми почнемо, не забувайте тиснути вподобайку, підписуватись на мій канал, писати якийсь коментар. Ну, давайте ж розпочинати. Так, добре. Ось, маленький Sally. Ми йдемо. Ще без маски, до речі, Sally. Так... Це його мама. Так. Добре. В нього така гарна мама, вона така... І все таке, неначе це якісь його спогади. І це дуже круто зроблено. Можливо, ми дізнаємося, що сталося з його лицем, з його матір'ю. Або ще щось. Так, добре, вона нам каже, не блукай, не іди далеко, солоденький. Я хочу подивитися на собаку, мама. Можна я піду до нього? До неї, до собаки. Чому б тобі не почекати свого батька, добре? Він повинен тут бути з хвилини на хвилину. Але я дуже хочу. Будь ласка, я можу погладити собачку? Добре, Сал. Дай мені секундочку, я візьму цей кошик. І ми можемо піти разом. Ура! Я буду чекати тебе біля дерева. Біля дерев, точніше. Все, да, ми йдемо. Добре, ми йдемо. Let's go. Так. Щось дуже дивно. Ха-ха-ха, мені якось страшно. Там собака, бачили? Там була собака. Ага, ну... Схоже, щось сталося, ми не дізналися, але... Можливо, його покусала собака. Ну, я не знаю, це як варіант. Ого, ми ніби попали в якийсь постапокаліпсис, чесно. Оу, фургон. Добре. Все. Це ж місіс Сандерсон. Добре. Дякую, що ти можеш допомогти мені почистити туалет. Без проблем, місіс Сандерсон. Добре, Герман. Герман. Все. Він... Тобто, його пальці стали як банани, тому він не може це зробити. Тобто він не може почистити, тому Салі допоможе місіс Сандерсон, якої вже немає, почистити туалет. І Салі каже, так, я розумію, без проблем. Ох, дякую, Ларі. Ванна кімната там. Так, можливо. Ну, пішли. О, до речі, тут ще ця іграшка, схоже... Та ну, Салі ж тоді не був в цих апартаментах, точніше. Тому, можливо, це як історія Ларі, яку розказував він. Нас з'їв туалет, тобто ви розумієте? Ох, тут так... Темно. Піднятися. Ха! Привіт, єдиноріг, ти такий гарний. Але, схоже, ти хочеш пити. Поні. Ти...
Будь ласка, допоможи мені. Що сталося? Вода. Вона зупинилася. Будь ласка, я хочу води. Без проблем, я зараз все налагоджу. Все, да, так. Будь ласка. Будь ласка. Добре, поні, зараз ми все зробимо. Так, піднімаємо. Ой, піднятися. Так, добре, ми ходимо по трубам. Нічого нового, звісно. Це, ну, як нічого нового, звісно, навіть не... Так, три. Тут цифра три нам промиготіло червоним кольором, означає, що ні. Так, дивимось далі. Ось ще є сходи. Ага, один. Насправді я просто тицяю. Без якоїсь логіки. Так, що тут у нас є? Тут два. Бачите, ось ці дві палички. Теж так. Значить, тепер у нас ще є сходи якісь? Ні, немає. Це означає, що нам потрібно спуститися та натиснути на цей інший рычаг. Я чую, як ми ходимо. Ось три. Все, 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 все. Так, я впорався, я зробив. О, чуєте, як вода пішла? Такий звук. О, тут є вода, ура! Хеппі! Я бачу, нашому єдинорогу стало дуже добре. Так, ви теж це бачите? Так. Все? Так, я не можу з ним поговорити. Ну, добре. Це все? Схоже, так, це все. Пішли. А чому така музика? Якщо така музика, це означає, що щось погане, розумієте? Так, це ми... Таке було, було. Все, ми тікаємо. Так. О... Ой-ой-ой. Чарлі. Сал, підійди ближче. У мене є дещо для тебе. Я знаю, що це ти чіпав моїх поні. Господи, для цього чувака найважливіше це поні, ви розумієте? Тобто це... Я в шоці. Ти чіпав моїх друзів, Сал. Сал прикинувся. На вулиці йде сніг. На вулиці йде сніг. Так. Нещастя. Нещастя. Так, добре, тепер ми точно починаємо другий епізод. Так. Так, я бачу, що ми сидимо, спілкуємося з Ларі. Ох, прикольно. Так, Ларі каже: чувак, тобі досі сняться кошмари? Таких поганих у мене не було з тих пір, як мама померла. Я думаю, що це щось пов'язано з цією будівлею. Щось тут не так. Чувак, я знаю, що ти впевнений в цьому, наполягаєш в цьому, але я реально знаю, що... Що це... Ну, що тут... Але я точно... Ну, тобто він каже, що він не впевнений, не знає, що... Він впевнений, що... Він впевнений, що тут немає ніяких привидів. О! Все. Так, так. Я провів тут більшу частину свого життя і не бачив привидів та всякої паранольманщини. Мені здається, потрібно робити нарізку, як я намагаюся вимовляти слова, так? Але? Що але? Що?
Ну, ми знаємо один одного деякий час, і я можу тобі показати дещо. А, пішли? Пішли? Куди? А що, там щось є? Туди можна піти? Вау! Поговорити. Готовий? Так, а чому пі ні? О, дивіться! У нього теж червоний цей, червоний худі. Ого, ти мені не казав про це. Чому ти не казав мені про це? Так, мені подобається тут бути, коли самотній. Він любить тут побути. Це будиночок на дереві! Круто! Але бачите, у нього теж худі, як у мене так само. Насправді я вдягнула його просто. Ви не подумайте, але це так круто! Так, пішли, ми йдемо. Йдемо. Топ-топ-топ-топ. О, це круто! Мій батько зробив його. Що? Так, мене цікавить, що це. Побудував мій батько та зник, так. Що? Що ти маєш на увазі зник? Одного дня? Одного разу, отак він був, а потім зник. Ніякої ні записки, нічого просто. Та всі його речі залишилися тут. Його інструменти, його гаманець, його паспорт, водійські права. Просто все, він просто зник. Тобто, як оце розуміти, зникла людина просто так? Ну це ж неможливо. Вибач, мені дуже шкода, Ларі. Я знаю, що це тяжко. Твій батько та... Твої батьки, точніше, погано ладили? Ні, мої батьки завжди добре ладили. Вони любили один одного. Вони ніколи не сварилися, так. Вони ніколи не сварилися. І мій тато нас не покинув. Навіть якщо моя мама не хоче в це вірити, я знаю, що він ніколи не покинув би нас, він любив нас. Я розумію, я вірю тобі. Що ти думаєш сталося з ним? Подивися. Я взагалі не забобонний. Ну, типу, я думаю, ви зрозуміли, що тут мається на увазі. І я тебе знаю, і Чак кажуть, що в цих апартаментах живуть привиди, але я думаю, тут щось інше. Наприклад, що? Я не багатьом людям розказував про це, але я знаю, що я тобі можу вірити, Сал. Я знаю, що ти не засудиш мене. Так, звісно, я тебе не засужу. Одного дня, до того, як мій батько зник, я зробив те, чим не пишаюся. Мої батьки купили фейерверки та сказали мені їх. Та сказали їх чекати. Ну, батьків чекати. І сказали, щоб я не грався з ними сам. І я не втримався, чувак. Я запалив кілька і одна попала в вікно місіс Гібсон. Пам'ятаєте, це ота така жіночка трішечки, яка каже бурчить, така прям зла жіночка. І цей фейерверк вбив кролика її. Мені жаль. Можливо, через це вона така зла, до речі. О, чувак, це серйозно, так. Так, я подивився, що сталося в місіс Гібсон, і вона почала кричати на мене, наче скажена.
Мені потрібна... Ну, тобто, так, вона була дуже зла. Занадто зла. Та стара сумка. Я почуваюсь просто жахливо. І той бідний зайчик. Так, мені жаль жальчика. Так, але я спускався в ліфті і побачив демона. Тобто, ви розумієте? Він каже, привидів не існує, все таке, але сам побачив демона. Ларі, ти геній, чувак. Так, Сал, я з тобою погоджуюсь. Він простягнув мені руку і торкнувся мене. Ларі відчув цей холодний мороз по всьому тілу. Я боюся такого, чувак. Так. Я думав, що втратив розум. Він пішов так само, як і прийшов, і просто відчинилися двері. Він прокляв мене, Ларі. Ларі, чому? За те, що я зробив, він прокляв мене. Тобто за те, що він просто відкрив феєрверки через те, що він дуже це дуже сильно хотів, та випадково, реально випадково вбив кролика місіс Гібсон. О, після цього мій тато зник. Моя мама на деякий час перестала розмовляти. Ого, Ліза перестала розмовляти на деякий час. Це серйозно. За це мені довелося... Тобто йому потрібно було в колонії для неповнолітніх посидіти за те, що він вбив кролика. Його велосипед вкрали. Господи, це яке життя нещасливе! Я мав ходити на літні заняття в школу. Це було жахливо. Так, звісно, я погоджуюсь. Тоді траплялися жахливі речі. І ти думаєш, це прокляття забрало твого батька? Я знаю, це звучить, але я знаю, що це правда. Це моя вина, мій батько, кролик місіс Гібсон, місіс Сандерсон, просто все. Чувак, не потрібно себе винити у всіх бідах світу, я впевнена, що це якось, ну, це дивно. Якщо це прокляття і пов'язано з тобою, не можна... О! Він каже те саме, те, що я тільки ж я сказала, що не можна звинувачувати все, що трапляється навколо. Себе не можна звинувачувати у всьому. Це не твоя вина. Ларі, не мовчи. Як виглядав той демон? Я його колись бачив, він був схожий, він був чорний, як туман, туманний, але мав форму людини. І очі були червоні. О, так ми ж його бачили, якраз коли прийшли до Ларі. Ой, Ларі, а потім ти нам розказуєш, що нікого не існує. Все з тобою зрозуміло, Ларі. От лайно. Що? Я теж його бачив. Я бачив цього демона. Що? Де? Я клянусь, я його бачив в цій будівлі так само, якого ти описав. Він 100% пов'язаний з іншими привидами. Я не знаю, чувак. Що, якщо ми покінчимо з цим прокляттям? Але як ми це маємо зробити? Можливо, тут є якісь підказки, які нам можуть допомогти. Ми маємо спробувати дізнатися більше.
чим, ну, ми маємо щось більше дізнатись про це все, про цих привидів. Так, чому і ні, мені вже нічого втрачати. Погоджуюсь, нам вже все, так, ми тепер можемо ходити. Ну, давайте походимо. Ох, Ларі. Фотографія. Ось, це я так розумію. Наш джірбой! Бачите джірбой? Ми його тоді в тій частині знайшли. Так. О, так. Що? Чувак, мій джірбой почав... Ну, так. Почав світитися. Це фото було зроблено перед тим, як він зник. Потрібно ще подивитися на щось. Пупурум-пурум-пупум. Так. Все? Ось це. Добре. О! Ого! Та добре, все, перекладаємо. Так. Це купа журналів про природу та активний відпочинок. Здається, тато Ларі... протилежність мого батька. Усі журнали були видані 6 років тому або більше. Хоча це не щось дуже корисне. Давай, ну, потрібно ще щось подивитись. Добре, дивимось далі. Ось якась курточка. Так, добре. Шкіряна курточка. Тут є квитки на концерти. Це, мабуть, його смак в музиці. Ларі... Ну, тобто, у Ларі, схоже, такий самий смак у музики, як і у батька. Це круто, мабуть же ж. Але я не думаю, що нам це... Я не дивився такий концерт по телевізору, тому... Ну так, я розумію, що нам це не потрібно. Нам потрібно ще раз дивитися. Давайте подивимось, ось є у нас якась коробочка. Ага, тобто, так, ось коробочка якась дур... Джірбой світиться знову, це щось цей джірбой означає, правда ж правда? Чи гірбой? Я не знаю, до речі, як точніше буде. Ну, тобто, ми або беремо, або ще дивимось. Ну, ми все подивилися, тому беремо. Take, беремо. Що це за коробочка? Я не маю ніяких ідей, чувак. Це мого батька, це якийсь пазл-бокс. Так. Можна подивитися. Схоже, бракує якоїсь частини. Так. О, чувак, ти правий, я й ніколи не помічав цього. Чи ти не проти, якщо я позичу цю коробочку? Ні, звісно, добре. Тільки дай мені знати, якщо ти її відкриєш. Добре? Так, звісно. Так, добре. Добре. Що? А ми наче все і подивилися. Ось чек. Так, ми тут вже все взяли. Ось. Тут нема нічого цікавого. Pictures. Ми подивилися фото. Поговорити. Так, добре. Стає доволі холодно, тому нам потрібно йти всередину. Так, пішли. Так, це ми вже сказали, тому так. Добре, ми йдемо. Ну, все-таки, подивіться, у нього реально таке саме худі, як і у мене. Це круто. А в салі круті наушники. Навушники. Так, це круто. Заходимо? Так, заходимо. Що з музикою, чуваки? Давайте знову без ніяких прикольчиків. Я подивився навколо та побачив, що можна багато всього ще побачити, дізнатися. Так, це звучить добре. Та мені потрібно залишатися тут, доглядати за своєю мамою.
Вона дуже сильно хвора. О, мені жаль. До речі, у них зараз так само зима, як і у нас. Так. Так, добре. Мені... дай мені знати, якщо щось потрібно буде. Дякую, Сал. А все, так, ми йдемо? Знаєте, як показує практика, мабуть, потрібно ще в нього щось спитати. А я ж казала, твоя мати в нормі? Так, так, з нею все буде добре, просто зараз дуже холодно, і тому вона прихворіла. Так, добре, я скоро піду. А, так. О, не скоро піду, точніше, а я скоро повернуся. Так. Добре. Я повинен поговорити з Меган з приводу того демона. Ну, добре. Пішли тоді. Привіт, Чак! Що ти нам скажеш? О, Чак, чому ти тут сидиш? О, привіт, Солі Фейс. О, я чекаю, поки снековий хлопець наповнить цю машину. Тому що він дуже хоче шоколадки. Ой, так, я теж люблю починати свої вихідні з відеоігр та всього так. Та такого всього так. Ти дивився новий Рікос Модіш Файв епізод? Так, це просто чудове шоу! Що? Добре. Так, мені теж воно подобається. А, все добре, добре. А, так. Справді, хтось ніяк не може забрати речі. Ех, буває. А що? Зараз не схоже, що мені зараз це потрібно. Добре. Ну тут щось є. Добре, тоді якщо нам щось потрібно буде, то... Так, зараз ми йдемо до Меган. Меган у нас на 5-му поверсі. Меган, ми йдемо до тебе. Так. Так, і тут інша музика вже. Ой, а я не пам'ятаю, Меган в 504-й наче? Так, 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 Меган в 504-й. Пішли. Я маю подзвонити Ларі, щоб... ну, він побачив Меган. Так. Щоб він повірив, що в цих апартаментах є привиди. Ларі, ти... так, я тут. Що? What's up? Чи ти можеш прийти в 504-ту? Так, зараз... зараз моя мама вип'є ліки та буде спати. Я зараз прийду. Так, так, приходь, Ларі. Ня-ня-ня-ня-ня. Так, так, що ти хотів? Пішли в ванну кімнату. Вона... так, пішли за мною. Пішли. Так. Ох. Я сподіваюся, зараз з'явиться все-таки Меган, тому що якщо вона не з'явиться... Та ні, має з'явитися. Блін, на п'ятому... Блінчики, оладушки, чувак. На п'ятому поверсі... п'ятий поверх бачив і кращі дні. Тихо! Що? А, почекай хвилину. Меган? Меган, ти тут? Привіт! А, я... це мій друг Ларі. Ми твої друзі. Чувак, я не думаю, що тут хтось є. Вона може тебе просто боятись, точніше, просто боятися. Вона дуже сором'язлива, хоча сміливо, круто вийшло, що вона... А, круто вийшло! Що я вам кажу? Вона вже довгий час не виходила, тому я сподіваюся, з нею все добре. Тобто, вона не з'являлася. Так. Тобто ти
прийшов запісля Ніву в ванну кімнату і говориш з мертвою дівчиною? Як ти часто це робиш? Я останнім часом, мені не вдавалося поговорити з нею, як я вже сказав. Вона не з'являлась декілька разів. Чувак, Ларі, я не божевільний, я просто хочу довести, що тут хтось є. Я й не казав, що ти божевільний чувак. Як не дивно, все добре. Я тобі вірю, чувак. Якщо це нам допоможе дізнатися про батька мого. Я справді думав, що ми зможемо з нею поговорити сьогодні. У мене просто було таке відчуття. Чувак, знаєш, з ким тобі варто поговорити? З Тодом? Він, мабуть, найрозумніше дитя, якого я знаю. І він в цьому супер-мега-профі. Так, я впевнений, що він може якось допомогти. Тот, справді, я і не думав, що він вірить все таке. Він завжди такий нормальний, раціональний. Так, я так думаю. Я піду поговорю з ним, та, можливо, щось вийде. Так, я думаю, що... я маю йти вниз, до мами. Так. Так, звісно. Добре. Хто такий Тот? Пішли. Давайте дізнаємось, хто такий Тот. А він нам сказав, яка квартира? Якщо моя пам'ять мене не підводить, чесно, то ми коли ходили по поверхам, то там на другому поверсі була кімната Тода. Якщо я не помиляюся, чесно, от... О! Бачите? Оце я. Це я. Так, звісно. Ей, Салі Фейс. Схоже, ми з ним знайомі, типу. А що за файна дівчина тут стоїть? Так, добре. Тот, чувак, що ти нам кажеш? Вибач, що трішки затримався. Я закінчував допомагати Ешлі. Ви вже бачилися? Так. Привіт, я Еш. Яка гарна дівчинка. Ти, мабуть, Салі Фейс. Я так багато чула про тебе. Про мене, справді. Так. Я чесно кажу, я рада, що змогла нарешті познайомитися з тобою. Я теж радий. Дуже приємно познайомитися. Я б хотіла б тут би залишитися, але я мушу йти. Дякую за що допоміг мені сьогодні тут. Без проблем. Ми можемо більше працювати над алгеброю наступних вихідних наступного тижня. Звучить добре. Добре. До зустрічі, хлопчики. Сподіваюся, я зустріну вас. Я зустріну тебе знову, Салі Фейс. О, так. І я сподіваюся на це. Це було б чудово. Все, гарних вихідних, хлопці. І тобі. І тобі. Так, добре. З тобою все добре, Сал? Ти виглядаєш трішки стурбований.
О, так, так, зі мною все добре. Добре, що ти хотів запитати, чому ти сюди прийшов? А, Еш здається такою гарною. А, вона теж старшокласниця. А, яка вона? А, о, так, її повне ім'я Ешлі Кембелл. Вона старшокласниця, як і ми. Вона крута дівчина. У неї є проблеми з математикою, тому я допомагав їй на минулому тижні. На цьому тижні, на минулому. Я і в обмін вона мені допомагає з малюванням. Круто. Вона, мабуть, хороший друг. Так, так, звісно. Але я думаю, що ти прийшов сюди розмовляти не про Ешлі, правда ж? Ні. Так, точно. Так, значить, які у нас є варіанти? Я бачу мертвих людей. Мені потрібна твоя допомога. Ти віриш в привидів? Давайте ти віриш в привидів. Ти віриш в привидів, точніше? Так, я вірю в паранормальні явища. О, я змогла вимовити це. Це перемога, друзі, це перемога. Паранормальні явища. Так, так. Він вірить. Добре. Чому сумніваєшся? Незважаючи на те, що я бачив різноманітні паранормальні явища, але я хотів би точно мати конкретні докази, щоб казати це упевнено. О, так, так, так. Я вірю в привидів, хоча я вважаю, що це досить фантастично. О, так, це сенс, тобто, так, так. Я бачу мертвих людей, мені потрібна твоя допомога. Я бачу мертвих людей. Ти маєш на увазі місіс Сандерсон? А ні, це щось інше. В цій будівлі є привиди, та тут багато привидів, так. А, так, я бачу, я зрозумів, так. Мені потрібна твоя допомога. Ага, так я розумів, він там розказав все. Дякую, що ти розказав історію. Я думаю, що, мабуть, я міг би допомогти у дослідженні цих паранормальних явищ. Зокрема, у мене є підозра, що є привид у моїй ванній кімнаті. О, справді? Так. Як би це б не було дивно, але твоя Меган і мій привид мешкають у ванних кімнатах. До речі, так, доволі цікаво. Однак це може бути, може щось пов'язано бути з цими ванними кімнатами, це як провідник. Хоча це припущення лише з мого боку, так. Чи ти маєш картридж на Gearboy? Так, чудово, пішли до моєї ванної кімнати. Як ти казав, як ти визивав Меган, Gearboy починав світитися? Бувало. Бувало, коли я розмовляв з нею. Іноді вона приходила, а іноді ні. Добре. Тепер спробуй тут якось це зробити. Привіт, тут хтось є, ми твої друзі. Привіт, тут хтось є? Ні. Нічого не відбувається, добре. У мене є ідея, пішли. Так, добре. Добре, так, добре.
Мені знадобляться речі, щоб поліпшити цей картридж. Так. Спочатку мені знадобиться щось, що підсилить цей прийом. По-друге, щось, щоб підвищити його електричну потужність. Так, я думаю, це антена та батарейки. О, так, ти правий. Я буду чекати тебе у своїй кімнаті. Добре. Поговорити. Так. Це підійде для пристрою? Що у нас тут є? Я вже, чесно, забула. Ключ-карта? Та ні, я сумніваюсь. Рація, скринька, пазл. Давайте спробуємо. Тут є... Так, це нам рація. Так, я думаю, антена підійде. Добре, пазл бокс. Ні, не потрібно, добре. Я прийду. Так, що нам потрібно? Боб! Який гарний Боб! Так, це Боб. Це Боб. Мої батьки кажуть, що мені потрібно більше природи, щоб тримати баланс між всякими цими... електроприладами. А так, добре. До речі, пам'ятаєте, ми були у Ларі, та у нього була антена. Ну, я думаю, ви розумієте, про що я кажу, так? Так, ви розумієте. Так, добре, і пішли до Ларі. Ларі. Ось, оце я вам казала про неї, пам'ятаєте? Чувак, можна я візьму антенну свого сканера? Так. Єс! Я ж казала, я ультрагеній, ви розумієте це? Так, звісно. Я жартую, чесно. Так, добре, пішли. Пішли. Пішли до Тода швидко. Пішли до Тода. Тод. Мені цікаво просто, що він зробить. Буде смішно, якщо нічого не вийде. І нам, типу, він такий скаже, ну, чувак, сорян, я все твоє зламав. Не потрібно нічого ламати. Антена. Так, чудово. Що... до речі, да, ми щось в нього не спитали. Чи це спрацює так... все, я зрозуміла. Мабуть, рація все-таки. Ось, де у нас тут? О, так, вона підійде. Так, ти крутий чувак, так, Sally Face. Yes. Так, добре. І з двома компонентами, ну, з цими двома штучками я... зможу зробити... поліпшити твій джербой. Перепрошую. Як я говорив раніше, дай мені хвилинку, та я все зроблю. Мені страшно, чувак. Так, все вийшло. Тепер це супер джербой. Єс, так. Ура, перемога. Добре, круто. Так, не турбуйся. Ти все ще можеш грати в ігри. О, це добре. Я думаю, через це Сал і такий почав. Тому що... Так, добре. І ти можеш відслідковувати привидів, тому що там знаходиться дивний картридж. Ну, так, типу того. Добре. Я почав хвилюватися на секунду.
Так, однак, на жаль, мені потрібно було декілька додаткових елементів з рації. Ой-ой. Ларін не буде радий, але я думаю, що все буде добре, він зрозуміє. Так, чудово, зараз ми можемо подивитися, ну, у ванній кімнаті, тобто, так. Так, тобі потрібно натиснути Shift, щоб... потім ти маєш натиснути R, так, добре. Ага, угу. Так, добре, я все зрозумів. Пішли до моєї кімнати ванної. Shift, так, я запам'ятала, Shift. Ну, так, так, я натискаю. Shift, R. Що? А можливо я... Чому він плаче? Та ну не плач, чувак, мені вже тебе жаль. Я... це... Ура, ми впоралися! Я в шоці, чувак, я просто... це... От лайно. Що сталося? В чому справа? Грег його звати. Привіт, Грега. Я ніколи не думав, що він їх вб'є. Це моя вина. Хто? О, Стейсі і її дочка. Господи, який же я був дурень. Що залицявся до одруженої жінки. Оу. От... Ніколи не є злочином слідувати своєму серцю. О, ти такий самий романтик, як я. Це просто... Ох, мені жаль. Ми хочемо тобі допомогти. Чому ти не можеш залишити це місце? Ми всі не можемо. Але в чому справа? Чому ви не можете піти? Мовчить. Що вас тут тримає? Скажіть, це демон з червоними очима? Чи можемо ви тут щось... О, ні, ні, ні! Що? Що сталося? Він тут! Хто? Хто? Цей демон з червоними очима? Той, хто вбив Стейсі та її доньку? Я мушу йти, вибачайте. Ви побачили тільки що в цьому дзеркалі? Так, так, все таке. Так, тут точно щось є. Ох, шок. Ти в нормі? Так, так, я в нормі. Просто одне діло читати про паранормальщину, а інше діло бачити це все. А, так, я розумію. Так, так, добре, добре. Я думаю, ти маєш... Ти маєш сьогодні... Угу. Ага, тобто... Тот каже, що він проведе деякі дослідження, а я поки можу походити, подивитися, можливо, ще десь є паранормальщина. Так, добре, я подивлюся... Ну, тот нам каже, історію апартаментів і, можливо, щось знайду про вбивць і там все таке. Так, так, добре, це буде справді корисно. Поки ти будеш це робити, я подивлюся про щось надприроднє. Так, чудово. Я подивлюся якусь статистику. На ігровому картриджі ти можеш переконатися, що все добре. Так, добре. В наступній серії ми будемо грати вже на цьому джірбої, тому не забувайте тиснути вподобайку, підписуватись на мій канал. До зустрічі в нових відео. Всіх люблю!